той, хто лишився блага цієї ночі, той лишився блага повністю. Загалом посланець Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, помер. Коли прийшла ця звістка, він не хотів її приймати. Лейлатул Кадр – це та ніч, коли на землю зісходять ангели. І нема щібер, навіть маленького місця, щоб не було. І тому наступає, а насправді не Аллах надає, а джини дають, да, там, дьяволи дають цій людині. Він починає казати і розповсюджувати, що він там летів там, і тому подібне. І таке бувалося. Та людина, яка щира, вона насправді буде поклонятися і 10 ночей. Та, що не щира, вона не буде, да, вона буде шукати в цей момент. Чи знав пророк Марію, коли ця ніч? Знаємо, щось розуміємо, щось чули. Є точне знання, але ми не відчуваємо. Саме так сталося з Умаром ібн аль-Хаттабом, радiyallahu анху, коли почали розповсюджувати вістку про те, що посланець Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, помер. Коли прийшла ця звістка, він не хотів її приймати. Він не хотів вірити в те, що це дійсно реальність, що все, нема улюбленця Аллаха, субханаху тааля. Нема посланця Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Тому він казав, я відрублю голову тому, хто це розповсюджує. Він не хотів приймати цю реальність. Але його зупинив Абу Бакр, радiyallahu. Він зачитав йому аят, відомий аят. «Вама Мухаммадун ілля Расулуллах, кад халат мін каблігі русуль». А Мухаммад тільки лиш посланець. І до нього були посланці. «Афа іммата ау кутілян калаптум аля аакабікум». Якщо він помер або був вбитий, хіба ви повернетесь назад? «Ваман янқалиб аля аақібайхі фала ядурраллах шай'а». А той, хто повернеться назад, він нічим не нашкодить Аллаху, субхану тааля. І так далі. І коли Абу Бакр зачитав цей аят, Омар зрозумів, що дійсно це реальність. І він начебто в перший раз почув цей аят. Я це до того, що інколи, дорогі віруючі, ми щось знаємо, щось розуміємо, але от немає цього відчуття. І в цьому контексті, дорогі віруючі, я повертаю вашу увагу на те, де ми зараз знаходимося, в який час ми зараз з вами. Ми в Рамадані. Ми в місяці Рамадан, дорогі віруючі. Тільки поміркуйте над цим. Задумайтесь. Що сказав посланець Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям? Рагіма анфа раджулін. Нехай, якщо дослівно перекласти, нехай нос обличчя буде в писку. Тобто, да пропаде ця людина. Дахаля алейхі Рамадан. Він застав Рамадан. Сумман салах. І Рамадан пішов, закінчився. Кабля ан югфара лаху. А йому не було пробачення. Не було пробачення його гріхів. І ви знаєте відомий хадіс, де Джибріль, алейхіссалям, сказав амін з приводу того, що той, хто застав Рамадан і не отримав милості Аллаха, пробачення. Посланець Аллаха повторив за ним це. І багато інших хадісів, дорогі віруючі. Чому? Чому зараз і сьогодні я про це кажу? Тому що, дорогі віруючі,
Рамадан – це джерело. Джерело очищення. І якщо людина дійсно застала це джерело, часове таке джерело, воно війшло в нього, і воно не очистилось. І ця людина, чого вона заслуговує? Вона заслуговує, щоб їй було пробачено тільки того, щоб вона очистилась інакшим якимось способом. Яким? Або через покарання, через ад, пекло. І особливо, дорогі віруючі, це останні 10 днів Рамадану. Особливо 10 днів. І ми якраз напередодні цих 10 днів. Сьогодні 19 Рамадану. Тому, дорогі віруючі, якщо серця не пом'якчилися, якщо ви не відчули, я не кажу навіть духовно, фізично, а це повинно відчуватися навіть фізично, оця м'якість. М'якість від того, полегшення від того, що Аллах Субхану вас пробачив. Легкість на серце. Навіть інколи м'якість шкіри, знаєте, навіть до того доходить. То не треба впадати в отчаяння. Напередодні 10 днів Рамадану. Це особлива дистанція. Це особливий трамплін навіть. Чому? Тому що ці 10 днів є Лейлятуль Кадр. Чому? Тому що останні 10 днів Рамадану, посланець Аллаха, як це повідомила Аїша, радіаллаху анха, «Іза дахала аль-ашр аль-авахр ах'я аль-лейль». Він оживляв ніч, тобто поклоніння. «Ва айқада ахлаху». І він будив свою сім'ю. «Ва шадда аль-ми'зар». І туго затягував свій пояс. Мається на увазі, що більш поклонявся. Також Аїша, радіаллаху анха, казала: «Я не знаю інших ночей, коли посланець Аллаха, мир йому і благословення Аллаха, прочитував би Коран за одну ніч. І я не знаю інших ночей, коли би посланець Аллаха, мир йому і благословення Аллаха, вистоював вночі до самого ранку в своїх молитвах. І в жоден інший місяць він не дотримався посту цілий місяць». А тепер, власне, про трамплін. Трамплін очищення. Щоб підпригнути високо і зануритися глибоко. Я про ніч перед визначення. Лейлятуль Кадр. Лейлятуль Кадр. Ми вже казали і не раз казали про це. І будемо повторювати, бо це варто того, щоб повторювати, щоб відчути це. «Інна анзальнаху фі лейлятіль Кадр». Аллаху Субхану ва Та'аля каже: «Воістину зіслали ми його, Коран, в ніч величності». Його також так перекладають. Величність або передвизначення. А звідки тобі знати, що таке ніч величності? Ніч величності краща за 1000 місяців. Сходять під час неї ангели і дух з дозволу Господа їхнього. Дух, тобто Джибріль, алейхіссалям. Щоб виконати всі накази, вона є мирною до настання зорі. Також Аллах Субхану ва Та'аля сказав про цю ніч. В іншій сурі, сурату Духан: «Інна анзальнаху фі лейлятін мубарака, інна кунна мундирін». Що? Воістину ми зіслали його в благодатну ніч. Воістину ми застерігаємо. У той час вирішується кожна важлива справа за наказом від нас. «Фіга юфраку куллу амрін хакім, амрам мін індіна, інна кунна мурсілін, рахматам мін раббіка, іннаху гуа самі'уль алім». У той час вирішується кожна важлива справа за наказом від нас. Воістину ми відсилаємо посланців.
як милість від того Господа, воістину Він все чуючий, все знаючий. Чому ніч перед визначенням? Той, хто розмовляє. Джума заборонено розмовляти. Чому вона так отримала таку назву? Тому що, деякі вчені кажуть, тому що لأن الله أنزل فيها القرآن وهو أعظم ما يكون من الكتب قدرا. Величність, тобто велика доля. Тому що Аллах Субхану ва Тааля зіслав цю ніч Коран, а Коран має великий статус, велике положення. Тобто від слова велике. Або لأن الإنسان يعظم قدره فيها إذا أحياها. Тому що людина, якщо застане цю ніч і буде поклонятися, то у неї буде велике положення, велика доля. Знов, тобто етимологія пов'язана зі словом «великий». Або навпаки. Деякі кажуть, що це пов'язано з кудіра, ман кудіра алейхі ризкаху, а той, хто обмежений у средствах. Тому що коли ангели зісходять в цю ніч, немає місця. Тобто тіснота відсюди. Деякі вчені теж на це вказують. Ніч перед визначенням – це особлива ніч. Хайрун мін альфі шахр. Що таке хайрун мін альфі шахр? Тобто вона краще, ніж 1000 місяців. Що це означає? Можете порахувати? Хтось рахував це, ні? Це 83 роки. 83 роки. Людина може прожити це? Ну, не всі можуть прожити це. Це як зараз возраст однієї людини. 83 роки. Тобто, якщо ви застанете цю ніч і 4 місяці, і будете поклонятися Аллаху, будете робити благі справи, будете молитися Аллаху, ви начебто це робили 83 роки і 4 місяці. Тобто все життя. Ви можете це якось відчути зараз, зрозуміти це? Саме тому пророк, мир йому, сказав фі хадітhin сахіх: «Мен қама лейлатал қадр іманан ва іхтисабан». Той, хто вистоював ніч перед визначенням в молитві, в поклонінні, з вірою в Аллаха і з надією на його нагороду, гуфіра лаху ма тақаддама мін занбихі. Всі його гріхи будуть пробачені. Саме тому пророк, мир йому, сказав: «Лілляхі фігі лейлатун хайрун мін альфі шахр». У Аллаха в цей місяць Рамадан, є ніч, яка краще, ніж 1000 місяців. «Мен хуріма хайрага факад хурім». Той, хто лишився блага цієї ночі, той лишився блага повністю. Загалом. «Мен хуріма хайрага факад хурім». Саме тому пророк, мир йому, сказав: «Тахарру лейлатал қадр філ витрі мінал ашр ал-авахир мін Рамадан». Шукайте цю ніч в останні 10 ночей Рамадану, в останні 10 днів, нечотних. Нечот. Чи знав пророк, мир йому, коли ця ніч? Може виникнути таке питання. Він знав. Аллах Субхану ва Тааля відкрив йому це знання. Але Аллах Субхану ва Тааля забрав це знання. Як це сталося? Це повідомляється в достовірному хадісі. Хараджан Набій, саллаллаху алейхи ва саллям. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, вийшов, щоб сповістити про те, коли ніч приречення. Але в цей момент 2 людини посварилися з мусульман. Він сказав: «Я вийшов до вас, щоб сповістити вас про ніч перед визначенням». І 2 людини з вас посварилися. Фаруфіат.
і це знання було зібрано. Піднято, якщо дослівно перекладати. وَعَسَىٰ أَن يَكُونَ خَيْرًا لَكُمْ. І дивіться, потім, що каже посланець Аллаха, алейхіссалям. І буть може, це в цьому є благо для вас. فَالْتَمِسُوهَا فِي التَّاسِعَةِ وَالسَّابِعَةِ وَالْخَامِسَةِ. Шукайте її в 9-ту, 7-му або 5-ту. Тобто мається на увазі 29-ту, 27-му, 25-ту ночі. Сахіх Муслим. Також посланець Аллаха в іншому ріваяті, в іншому хадісі каже: «Уріту лейлатал кадр, thumma айқадани ба'ду ахлі, фанасітуха, фальтамісуха філ ашрил гавабір». Мені була показана ніч перед визначенням, а потім мене розбудила сім'я. І я позабув. Тобто це знання було в нього забрано. Шукайте її в останні 10 ночів. Коли ж ця ніч? Коли ця ніч? Щоб ви розуміли, серед ісламських вчених є 40 бачень з цього приводу. 40. І кожне бачення, воно відрізняється від іншого. Тонкощі є, да? Але однозначно те, що, скоріш за всього, Аллаху Та'аля А'лям, що це обов'язково останні 10 ночі, і це обов'язково нечотні ночі. Таким чином, дорогі віруючі, Лейлатул Кадр, ніч перед визначенням, це ніч, коли був зіслан Коран. Мається на увазі не одноразово, да, бо ми знаємо, що Коран був зіслан пророку Мухаммаду мунаджаман, поступово 23 роки. Мається на увазі, що він з хранімої скрижалі був зіслан на ближайше небо, сама дуня, одним чином. А потім на протязі 23 років він був зіслан. Лейлатул Кадр хайрун мін ельфі шахр. Ніч перед визначенням краще 1000 місяців. Лейлатул Кадр – це ніч, коли був зіслан, це благодатна ніч, коли був зіслан Коран. Лейлатул Кадр – це та ніч, коли на землю зісходять ангели. І нема щібер, навіть маленького місця, щоб не було ангела. І тому наступає що? Спокій. Салам. Саламун гія хатта матла'іль фаджр. Спокій. Відчуття спокою. Лейлатул Кадр – це ніч, коли юфраку фіга куллю амрін хакім. Аллах Субхану ва Тааля передвизначає на цілий рік долю кожної людини, кожну справу, від великої до самої дрібниці. До самої дрібниці. Це стосується і хто народиться, хто помре, хто одружиться, не одружиться, хто переможе в цій війні і так далі. Можете перераховувати що завгодно. Аль-арзак валь-аджаль ні'ам іля ахірігі. Лейлатул Кадр – це та ніч перед визначенням. Якщо людина її застане, і буде молитися Аллаху Субхану ва Тааля, і буде поклонятися, то йому будуть прощені всі гріхи. Воістину, в день Джума є такий момент, коли Аллах приймає наші молитви. І я сподіваюся, що ми застанемо цей момент. Астагфіруллах лі ва лакум. Дорогі віруючі, хтось може запитати, чому Аллах Субхану ва Тааля дав це знання своєму пророку про ніч перед визначенням, а потім забрав це знання. Чому питання? Чому так сталося? Де мудрість цього? Да? Насправді, і на це питання є відповідь. І причини тому, чому так сталося, вони дуже прості. По-перше, вчені вказують на те, що якщо б всі люди знали, а тобто це і
щирі люди і нещирі люди, добрі люди і недобрі люди. Особливо недобрі люди, вони могли б скористуватися цим. Да? Це по-перше. По-друге, і кожна причина, насправді, вона пов'язана з іншою. Якщо б не дуже щирі люди узнали про це і знали точно, коли це, особливо бездарі, довборі і так далі, вони могли б скористатися цим. Знову ж, да? І знову ж, третя причина. Вони могли б, це не дуже щирі люди, просити не те, що завгодно Аллаху, в чому є довольство Аллаха Субхану ва Тааля. І четверте, і основне, тоді б не було б різниці. Да? Повинна бути різниця, так чи інакше, між щирими людьми і нещирими людьми. І насправді вся ця дуня для цього, в тому числі і ніч перед визначенням. Тому в цьому є велике благо. Тому що та людина, яка щира, вона насправді буде поклонятися і 10 ночей. А та, що не щира, вона не буде, да? Вона буде шукати в цей момент. Ви можете міркувати про це, подумати про це, ви зрозумієте. Більш того, на що вказують ще вчені. Да? Ніч приречення – це таке особлива милість Аллаха. Можна сказати, що це карама. Ікрам мін Аллах, карама. Карама – це особливе ставлення Аллаху Всевишнього Творця всього сущого до вас, до людини. Да? А будь-яка карама, коли людина отримує цю караму від Аллаха Субхану ва Тааля, він що повинен робити? Він повинен її приховувати. Він не повинен про це розповсюджувати, казати, що Аллах дав йому цю караму. Да? Як деякі шарлатани роблять, коли Аллах щось надає, а насправді не Аллах надає, а джини дають, да? Там, дьяволи дають цій людині щось. Він починає казати і розповсюджувати, що він там летів там, і тому подібне. І таке бувалося і тому подібне. Я про сихар. Це вже не карама, розумієте? А якщо дійсно карама дається людині від Аллаха Субхану ва Тааля, щось особливе, то він повинен її приховувати. Тому і тут можете кияс робити. Ця карама від Аллаха. Якщо Аллах вам дасть цю караму, юкримукум бідалік, що ви її застанете. І дай Аллах, щоб ми кожен застали цю ніч. Треба це приховувати, не казати це все. Деякі люди дуже багато шукають, читають, спорять між собою, коли ця ніч, а оце знак, оце не знак і тому подібне. Скажу вам так, більше знаків про те, коли вона ця ніч була чи не була, вони проявляються тоді, коли вона вже відбулася. Тому люди інколи самообманом займаються. Да? Тобто уходять в процес. І сам процес тіряють. Гублять цей час. Не треба губити цей час. І багато вимишлених, ложних хадисів цього приводу є, до речі. Не все, що ви можете прочитати про ніч перед визначенням в книжках, в Гуглі і тому подібне, може бути достовірним, до речі. Достовірним є те, що коли ця ніч закінчується, сонце встає і вона не пече. Але дивіться, ця ніч вже закінчилася. Тобто знак, він проявився тоді, коли ця ніч вже закінчилася. Розумієте? Тобто це ви зрозумієте тоді, коли ви отримали цю караму вже постфактум. Або в іншому хадісі сказано, що аль-камар фігі, що луна, вона як наполовину. І це вказує, вчені кажуть, що це останні 10 ночів і нічить. І точно в неї є спокій. Салям. Салямун гія хатта матла'іль фаджр. Що треба робити в ніч перед визначенням? Поклоніння. Поклонятися Аллаху. Более того, Суф'ян ат-Таурі казав: ахаббу ілейя, для мене більш любе,
робити дуа. Дуа ніч перед визначенням. І варто зазначити, що не кожна людина може бути таке, особливо це стосується наших сестер. Да? Це можуть бути критичні дні. Не може людина молитися, але намаз робити. Але вона може робити дуа, молитися. І Суф'ян ас-Саурі, наприклад, казав про це. Що для нього це більш любе. قال سفيان الثوري الدعاء في الليلة أحب إلي من الصلاة. Але це точно поклоніння. Що краще просити у Аллаха Субхану ва Тааля? Просити те, що у вас наболіло. Бути щирим з Аллахом Субхану ва Тааля. І повідомляється від Аїші, що коли вона спитала посланця Аллаха Субхану про дуа в цю ніч, він сказав: Аллахумма іннака афуун тухіббул афва фа'фу анні. О Аллах, воістину ти той, хто вибачає, пробачає, дарує прощення. Так, пробач мене. Оце дуа він її навчив. Просить те, що у вас тут наболіло. Але коли вже втомитесь і не будете знати, що просити, кажіть оце дуа. Повторюйте це дуа як нам більше. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وإني داع فأمنوا. Я прошу Всевишнього Аллаха, щоб ми застали цю ніч. Я прошу Всевишнього Аллаха, щоб Він нас всіх очистив, прийняв наш піст, молитви, дуа. Я прошу Всевишнього Аллаха, щоб Він дарував нам перемогу над нашими ворогами. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما يحول بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون علينا مصائب الدنيا